Добрий вечір, 21-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», студію Олекса Тіпкало. І далі про таке. Вбивство юристки Ірини Ноздровської сколихнуло українців і міжнародну спільноту. Державі загрожують санкції. Від сказу правця із зміїної отрути Індія побажала Україні здоров'я і на Новий рік зробила вкрай потрібний подарунок. Порубані ліси лежать у столиці просто неба. У гонитві за прибутками на них вчасно не скинули ціни. Хто відповість за марно знищені ялинки? Звістка про вбивство Ірини Ноздровської сколихнула всю країну. Правозахисницю знайшли мертвою через кілька днів по тому, як вона домоглася справедливості у суді у справі про загибель сестри. Сьогодні люди прийшли під стіни головного управління Нацполіції у Київській області, аби висловити обурення роботою правоохоронців. Штовханина, бійка і образи. Саме так починався мітинг. Бачила все Наталка Білогурова. Обурені, налякані, розгублені. Важко передати настрої людей, які прийшли вимагати справедливості під стіни обласного управління поліції. Жахливе вбивство правозахисниці змусило кожного замислитися про власну безпеку. Своє обурення натовп одразу спрямовує на начальника управління поліції в Київській області. Основне питання – чому? Чому не захистили Ірину Ноздровську, яка неодноразово повідомляла про погрози? Все почалося 2015 року. Немов у страшному сні, який стає дедалі моторошнішим. Тоді племінник Вишгородського судді Дмитро Росашанський у стані наркотичного сп'яніння серед білого дня у Демидові збив насмерть сестру Ірини, 26-річну Світлану Сапатинську. Ноздровська особисто вела справу. Два роки вона змагалася в судах. І вбивці таки винесли вирок – 7 років в'язниці. Та в грудні 2017-го захист Росашанського, аби звільнити підопічного, вирішив використати закон про амністію. І знову титанічними зусиллями правозахисниці вбивця залишився під вартою. Справу відправили до суду першої інстанції, продовживши йому арешт на 60 діб. На другий день після цього Ірина зникла, а 1 січня її знайшли мертвою. Раніше через справу сестри Ірині Ноздровській погрожували. До мене руки протягують, писала, немає руківки в заяв. Я приходжу до слідчого в кабінет, він мене ногами, руками потерпів, я її віднесу. Воно 3 рази більше мене, мою матір вистопує з кабінета, отаку сумку викидує на голову і нікому до цього немає діла. Кожне судове засідання привозять якихось молодиків, які погрожують нам. Навіть сьогодні на судовому засіданні є його друзі, такі самі, як він. Вони погрожують нашій сім'ї, що спалять нас. Скажіть, ви знали Ноздровицьку, вона вам говорила, що їй погрожують? Вона говорила це всім. Це видно на телекамерах, коли вона спілкувалася сюди. Там не просто були погрози. Іра розповідала мені про історію, коли вже на їхній вулиці їх намагалися бити і Іру, і доньку, і навіть по машині вбили, і там тягнули їх в якусь машину. Це не просто погрози були, а вже навіть намагання вчинити їм якесь зло. Після цього випадку вони заявляли про це офіційно, але я так розумію, ніхто їх не захищав. Чому поліція не відреагувала на погрози і чому першим підозрюваним став наречений Ірини? Це основні питання активістів до правоохоронців. Молодика допитували 8 годин і без судового рішення забрали на експертизу його машину. Оце моя повинна була бути невістка. Ми готувалися їхати сватати її, оцю дівчинку. Я вела боротьбу з мафією, була вбита і положена, будемо так казати, напроти вікон судді. Голови з бувшого голови суду цього Вишгородського перед його вікнами. Це насмішка над всіми. Я не знала цієї страшної, скажімо, обставини, що вона лежала перед його вікнами. Ну це зовсім уже. Це виходить, що кинули показати, як роботу зробили. Чому не допитані ті люди, які погрожували Ірині? Чому зараз затримуються люди, які які далеко десь причесні до цієї справи? Все треба перевірити, всі версії. Але ну це ж маразм. Жодна людина, яка погрожувала, поки що не опитана. Чому це вбивство інкримінують і
Почему допрашивают ее жениха, ее возлюбленного? Допрашивают отца убийцы, который убил ее сестру. В поліції відповідають, що слідство триває. На допит запросять всіх причетних. Наразі відпрацьовують різні версії. Причину смерті я вам не назову, тому що не закінчен ще розтинти тіла. А що стосується всіх останніх обставин, будь ласка, з ініціативною групою, ми будемо працювати і будемо держати цю справу на контролі. Я, як пообіцяв, звітувати буду. Створення ініціативної групи, яка разом з поліцією працюватиме над справою, одна з вимог активістів. Головна, щоб слідча група була з обласного управління і в жодному разі не місцева, з Вишгорода. Третя вимога – надати захист родині загиблої. Я багато чого перенесла. Ну, втрати своєї дитини – це сама болюча рана, яка ніколи не загоїться. І ніколи ці сльози не перестануть текти. Це запис судового засідання, коли Ірина була ще живою. Тепер у родини залишилися тільки онуки – донька Ірини і син Світлани, з яким вони вже 2 роки не бачились. Чоловіку колишньому загиблої сестри, який не допускає всю сім'ю Дуняків, це прізвище Ірини дівоче, не допускає взагалі спілкуватися із внуком. Після того, як сестра Іри загинула, він брав кошти, аби не мати ніяких претензій до злочинця, і йому вигідна ця ситуація. До останнього Ірина Ноздоровська намагалася отримати опікунство над племінником, адже родина Ноздоровської з народження виховувала хлопчика. З чоловіком сестра на момент смерті не жила. Знайомі просять поліцію звернути на це увагу. Люди, які сьогодні прийшли на акцію, налаштовані рішуче і обіцяють пильнувати хід слідства. В будь-якому найменшому суді районного значення чи міського людина просто не має захисту. Через те, що цей спрут вже в'ївся в корінням всіх судів. Я не знаю, чи їх вибирати треба, чи навпаки, їх треба знищувати фізично. До чого зараз це може привести ситуація? Може до фізичного знищення, щоб вони покаялися? Ми вийшли, ми боремося за правду. Як зараз у нас не так і багато, але завтра буде ще більше. Якщо ці державні керівники не розберуться і не скажуть нам правду. Наталія Білогурова, Олег Татарінов, телеканал Київ. За словами речника обласної поліції Миколи Жуковича, нині слідство розглядає 4 версії. Вбивство Ноздоровської, професійна діяльність загалом, справа її сестри, хуліганство і спроба зґвалтування. Тим часом злочин набуває міжнародного розголосу. Посольство Сполучених Штатів в Україні висловило сподівання, що винні у злочині будуть покарані. Закликав до цього і британський фінансист Вільям Браудер. За його словами, всі, хто брав участь у цьому жахливому звірстві, повинні відчути всю силу закону. В іншому разі вони і ті, хто їх покриває, можуть зіткнутися із санкціями зі списку Магнітського. Браудер – один із ініціаторів прийняття у США і Канаді актів Магнітського. Тепер до війни з Росією на Сході. За першу добу, як ми до теми АТО повернемось трошки пізніше, за першу добу, як запрацювала система біометричного контролю, кордон перетнули понад 3300 людей з країн міграційних ризиків, зокрема і 1900 громадян Росії. Система працювала без збоїв, якихось конфліктних ситуацій або провокацій також не було. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Олег Слободян. З 1 січня почала діяти обов'язкова фіксація біометричних даних для громадян 70 країн, які перетинають кордон з Україною. І тепер, власне, до війни з Росією. На лінії зіткнення знову не спостерігалося повного припинення вогню. Російсько-окупаційні війська продовжують порушувати перемир'я мінометами і піхотним озброєнням. Впродовж дня путінські посіпаки здійснили 2 прицільних обстріли опорних пунктів сил АТО. На Донецькому напрямку біля Верхньоторецького бойовики вели вогонь по наших позиціях із 82-мм мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. В передмісті Авдіївки ворог обстріляв наші оборонні укріплення з великокаліберних кулеметів. Українські воїни вогонь у відповідь не відкривали. На інших ділянках нашої оборони порушень перемир'я не зафіксовано. У Києві під вечір на лівому березі під час руху загорівся тролейбус із пасажирами. Інцидент стався на маршруті номер 37 дорогою до станції метро Лісова. Про це повідомляє «Київоперативний». За попередніми даними, постраждалих внаслідок події немає. Пасажирів тролейбуса висадили на зупинці. Значних пошкоджень зазнав салон машини. Займання виникло у так званій гумовій гармошці. Причини пожежі встановлюються.
І поліція з'ясовує обставини конфлікту у під'їзді будинку на вулиці Мартиросяна, під час якого поранення отримали троє людей. З'ясувалося, що один із мешканців будинку поскаржився на шум у квартирі сусіда, який заважав спати його дитині. За словами 41-річного чоловіка, компанія відреагувала на зауваження агресивно та почала його бити. Тоді киянин схопив травматичний пістолет і кілька разів вистрілив у сторону опонентів. Унаслідок конфлікту дотикові вогнепальні поранення отримали двоє чоловіків і жінка. У стрільця численні гематоми. Правоохоронці на місці вилучили три гільзи, пістолет для відстрілу гумових куль та документи на зброю. Поліцейські затримали чоловіка, який підпалив квартиру, аби приховати вбивство. До чергової частини надійшло повідомлення про те, що на вулиці Потапова під час ліквідації пожежі знайшли труп чоловіка. При огляді місця події оперативники виявили на тілі численні травми обличчя. Правоохоронці опитали сусідів та сестру потерпілого. Вони повідомили, що чоловік проживав сам, ніде не працював, а напередодні випивав разом із невідомим. У ході оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили і затримали особу, причетну до вчинення злочину. Це 34-річний уродженець Луганської області, раніше судимий за нанесення легких тілесних ушкоджень. Чоловік повідомив, під час пиятики у них з потерпілим виник конфлікт, який переріс у бійку, тож він кілька разів ударив товариша, власник квартири впав на шафу та втратив свідомість. Я вчора віддихав з друзями, чим ми завелись, почали дратися. По ходу драки я там ліцом його і по полу провів, там стекла биті, і ми шкаф завалили, дверка упала. Ну, коротше, дрались. Коротше, в кінці драки він потеряв сознання. Я іспугався. Ну, реально стриманувся, ну, вже і водка повистила, і все на те. Підпалив кофту і ушов. Вказана подія була внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України. На даний час вказана особа затримана, їй загрожує позбавлення волі до 15 років згідно статті 115 Кримінального кодексу України. Після ДТП у водія викрали документи і гроші ті, хто надавав першу допомогу потерпілим. У Києві на вулиці Стеценка вночі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю авто нотаріуса Станіслава Легкобіта. Про це потерпілий написав на своїй сторінці у Фейсбуці. За його словами, «Мерседес», порушуючи всі мислимі правила, здійснював обгін зустрічною смугою на дорозі, де ведуть ремонтні роботи. У результаті «Мерседес» скоїв лобове зіткнення з «Ауді» нотаріуса, чий шестирічний син опинився у реанімації під апаратом вентиляції легенів, дружина в лікарні з переломом тазу у 5 місцях. Станіслав Легкобіт каже, що народився не в сорочці, а у космічному скафандрі. У нього забій легенів, забої розсічення голови і м'яких тканин ноги. Також він повідомив, що з його авто вкрали барсетку з картами, документами і грошима. Потерпілий просить повернути принаймні паспорт і права. Жителі і гості Києва зустріли Новий рік без особливих ексцесів. Про це заявив начальник управління з надзвичайних ситуацій КМДА Роман Ткачук. За його словами, у новорічну ніч сталося кілька десятків побутових пожеж. Протягом трьох останніх днів підрозділи пожежно-рятувальної служби ДСНС понад 100 разів виїжджали на надзвичайні події, з яких півсотні – це пожежі. Одна людина загинула. Надали статистику і медики. У Києві у перший день 2018-го народилося 55 немовлят. Про це повідомили у прес-службі Департаменту охорони здоров'я КМДА. З них 33 хлопчики і 22 дівчинки. Водночас до лікарень госпіталізували 322 особи з травмами невиробничого характеру, серед яких 16 постраждали у ДТП. Ну і на свята не варто забувати про переїдання. Чи можна гуляти на повну без наслідків для шлунка? Ніколи Табокшин зібрала у лікарів декілька порад, аби застілля пройшло легко, а також настанови для тих, хто таки хильнув та попоїв зайвого. Дивіться уважно, можливо, це врятує здоров'я на прийдешні свята. Очі хочуть з'їсти все, а шлунок не може. Типова ситуація для новорічних свят. Майже у кожного бувало, що після хороших посиденьок стає зле. У когось похмілля, у когось харчове отруєння, а хтось відчуває камінь у шлунку. А проте навіть гіркий досвід нікого не зупиняє. Це ж свято, кажуть кияни, і знають, чим зарадити. Переїдаємо дуже багато. Коли Рождество, тоді дуже багато переїдаємо. Плохо це, звісно. Треба їсти малими порціями. Но чаще, чим один раз, но много. Стараємося не переїдати. Але коли як? Зачастую це якесь панкреатиносодержащее лікарство, ну, або просто панкреатин.
Та як не дивно, є й ті, хто відсвяткував Новий рік без переїдання і навіть алкоголем не зловживав. У мене нема похмілля. У мене нема. Серйозно нема. А зачем похмілля? Зачем так напиватися, щоб було похмілля? Не треба так. Треба по-нормальному. Чуть-чуть. Все в міру. Лікарі таки радять, все має бути помірно. Споживати менше жирного та смаженого, більше овочів, бажано їсти маленькими порціями і часто. Всі свята завжди є така спокуса переїсти. І, на жаль, ще її випити, спиртні напої. Тому всьому треба мати розумну міру, достатність, і тому, щоб не було потім проблем з здоров'ям. Але ще сьогодні зранку проблеми із здоров'ям, які не забарилися після надмірних святкувань, привели до гастроентерологічного відділення цієї лікарні 8 пацієнтів. Медики кажуть, якщо позбутися симптомів не вдається абсорбентами, треба звертатись до спеціаліста. Бо ж за важкістю і болем можуть маскуватися серйозні захворювання, наприклад, панкреатит. Часто на фоні свят йде загострення такої хвороби, яка називається жовчокам'яна хвороба, хронічний калькульозний холецистит. Раз болить живіт, то краще звернутися до лікаря, тому що деколи може бути і апендицит. А тим часом новорічно-різдвяні святкування тривають, тож не зайвим буде нагадати. Якщо ви вже ситі, ліпше відмовитись від додаткової порції салату чи м'ясця. Не накидайтеся на їжу, а ретельно її пережовуйте. А якщо таки перебрали з напоями чи закусками, обов'язково приймайте сорбент та ферменти. Якщо ж погане самопочуття не минає, чим швидше до лікаря. Ніколета Вокшан, Дмитро Мушинський, телеканал Київ. Україна отримала від Індії понад 130 тисяч доз специфічних сироваток. У прес-службі Кабміну повідомили, що індійський уряд зробив подарунок Україні до Нового року та Різдва, доправивши вкрай доречний гуманітарний вантаж, здебільшого протиправцевих сироваток, 900 доз проти дифтерійної та майже 14,5 тисяч проти рабічної сироватки, а також 1,5 тисячі доз зміїної протиотрути. Усі препарати мають сертифікат якості GMP. Обмеження на безмитне ввезення товарів в Україну до 3 посилок на місяць за ціною до 150 євро кожна почне діяти з 1 січня 2019 року. Закон про зміни у податковому кодексі опублікувала газета «Голос України». Відтак, сплачувати 20% ПДВ, 10% мита та акциз на окремі категорії товарів за 4-ту посилку в місяць українці розпочнуть вже з наступного року. Водночас, від учора без мита можна ввозити товари в ручному або супровідному багажі на суму до 500 євро, в аеропортах – до 1 000 та вагою до 50 кілограмів для тих, хто був поза межами України більше доби та в'їжджає сюди не частіше одного разу протягом 72 годин. Нерозпродані та кинуті на призволяще у Києві від передноворічної торгівлі ялинками залишились гори непроданих дерев, прибирати які підприємці не поспішають. Про реакцію киян на таку торгівлю та як борються з порушниками – у сюжеті Вадима Ярошенка. Про передноворічну торгівлю ялинками на Кільцеві нині нагадують ось такі звалища дерев. Здовж дороги та не лише досі можна знайти нерозпродані зелені красуні. Я в шоці просто. На мосту там, на Лепсі, гора лежить ялинок, тут ялинки. Просто душа розривається, тому що дуже шкода. Але не рубати таку кількість, тому що знаю, що з року в рік, весь час, кожного року такі гори залишаються. Просто нема слів. Ці ялинки могли б ще прикрасити чиюсь оселю, кажуть місцеві. Якби, бодай, 31 грудня торговці знизили їхню вартість. Якщо не рубали цих йолок, привезли сюди, таке зробили. Знаєте, ціну облучили, по 50 продали, було б людям радость яка, а то ціну тільки по 300 гривень. Для чого це рубати, це все? Ці ялинки, хоча б останній день, 31 числа, продавці, як лишилося, віддали хоч би тим людям, у кого дійсно немає ніяких грошей купити навіть гілочку. А просто так вони зрізані і лишаються, дуже боляче на це все дивитися. Утім, гори дерев залишились не всюди. Цьогоріч у Києві, аби зменшити кількість стихійної торгівлі ялинками, визначені точки продажу виставляли в системі «Прозоро». Із підприємцями офіційно укладали договори. У нас було продано 104 локації через систему «Прозоро». Офіційно продані так звані точки з продажу ялинок. От на всіх офіційних точках були заключені договори на прибирання. Тобто, коли закінчувався продаж, зразу відповідно до договорів почалось прибирати. І нам вже сьогодні там
Ми практично перевірили всі точки, там прибрано. Нині ж інспектори благоустрою проводять рейди місцями неофіційного продажу новорічних дерев. І там, де бачать нерозпродані ялинки, вручають приписи на балансоутримувача. Там, де є балансоутримувач, наші комунальні підприємства, там простіше, тому що там, оскільки вони все рівно підпорядковуються або якомусь департаменту, там адмінресурс через дзвінок, навіть через протокол, ми все рівно вирішуємо дане питання. А де є приватна, наприклад, ділянка або ще в такому плані, ну тут вже трошки проблематичніше, тому що нам потрібно знайти власника або орендаря. За такий недогляд території на фізичних осіб чекає адмінпротокол та штраф від 340 до 1360 гривень. Юридичним особам доведеться заплатити від 850 до 1700 гривень. Володимир Шенко, Михайло Євстігнєєв, телеканал «Київ». Тим часом зоопарк Межигір'я просить привозити всі непродані ялинки на корм козулям, оленям і антилопам. Про це у Фейсбуці написав біолог-консультант зоопарку Сергій Григор'єв. За його словами, копитні тварини дуже люблять ласувати ялинковими гілками, і зоопарк готовий прийняти удар будь-яку кількість непроданої хвої. Київський рибоохоронний патруль після повідомлення на гарячу лінію пильних громадян зупинив продаж 24 кілограмів червонокнижного осетра на базарі у Києві. Інцидент стався на ринку Троєщина на вулиці Електротехнічній. Жінці, яка незаконно торгувала рибою, загрожує від 1700 до 3655 гривень штрафу з конфіскацією товару. Київський рибоохоронний патруль просить повідомляти на гарячі лінії про факти порушення правил рибальства чи збуту браконьєрської риби. У 2017 році через систему комунального підприємства «ГІОЦ» провели понад 2 мільйони 200 тисяч платежів за комунальні послуги. Приріст порівняно з попереднім роком склав майже 140%, і кількість киян, які реєструються в особистому кабінеті «ГІОЦ», постійно зростає, повідомив директор департаменту інформаційно-комунікаційних технологій КМДА Юрій Назаров. За його словами, електронна система «ГІОЦ» дає користувачам низку бонусів, зокрема, можливість сплати без комісії для власників картки киянина в одному місці усіх комунальних платежів, сплати за харчування дітей. Також на сайті міститься детальна інформація про перерахунки за неякісно або не в повній мірі надані послуги з утримання будинків та прибудинкових територій. І цьогорічний грудень став одним із найтепліших за 136 років спостережень. Цю інформацію повідомила метеостанція Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Серезневського. Середньомісячна температура повітря грудня у столиці склала 1,6 градуса, що перевищує кліматичну норму на 3,9 градуса Цельсія. Найхолодніше у Києві було 11 числа, коли мінімальна температура опустилась до майже мінус 4, а найтепліше вже через 5 днів, коли максимальна температура досягла майже плюс 10. І це було останнє повідомлення у цьому випуску. Зустрінемось з вами о 23-й. Залишайтесь з телеканалом «Київ».